святом. Дай Боже в мирі свята проводити, а по святах добра, щоб щасливо жити. До Богоявлення і до Воскресіння. Так рік до року, гараздинів року, і так цілий рік усім на многих літ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Доброго ранку, шановна громада! Доброго ранку, Майдан! Бажаю вам гарного настрою на весь день і в подальшому. Найперше, давайте просто посміхнемося один одному і скажемо, що ми змогли. Ми змогли протриматися цю ніч, протриматися багато ночей, і ми зможемо ще дуже-дуже багато в своєму житті. Я не хотів би довго акцентувати на цьому увагу, але просто передаючи вже